86-річна Раїса Вікторівна живе одна. Дочка та чоловік померли. Брат у іншій області, але так само хворий. Допомагали тільки медсестри Червоного Хреста. Ось уже протягом 12 років медсестра надавала не тільки медичну допомогу, а й таку необхідну по господарству. Про те, що вже за лічені дні доведеться якось самі справлятися з усім, старенькій навіть припустити важко. І уколи давала, і їсти принесла. І все, що я попросила, вона все мені зробила. Я не знаю, як я буду справлятися, зато я би хотіла, щоб її не забрали, щоб вона лишалася на своєму місці. Ця сама медсестра Світлана Бардар каже, таких бабусь у неї понад півсотні. Упродовж року кожному надавала допомогу. За весь час роботи, пригадує жінка, мала пацієнтів різного віку. Переважно старенькі за 70. Як вони далі будуть справлятися, медсестра не знає. Була у мене така сім'я, котра вже мала 95, дідик 97, я їх обслуговувала 10 років. Тепер от у мене є така теж хвора Крижанівська, теж вже її обслуговую 12 років. Плачуть і дуже, дуже категорично проти того, куди ми дінемося. Хто нас кинули нас на призволяще. Патронажна служба залишається без фінансування. Пані Світлана працюватиме в іншому проєкті Червоного Хреста. Керівник Червонохрестівці на Закарпатті Іван Насабо каже, що це тягне за собою закриття ряду закладів. Закриття структур медико-соціальних підрозділів Червоного Хреста, таких як притулок, їдальня, центри, кімнати. Якщо говорити мовою цифр, 7 медико-соціальних центрів, 22 кімнати соціальної допомоги Червоного Хреста. Зі слів Івани Сабо, з такою проблемою за понад 50 років зіштовхнулися уперше. На 113 посадах працювало 118 медсестер, а закриття одного із найбільших гуманітарних проєктів передбачає їх вивільнення. Чому міністерство прийняло таке рішення, не знають. Причину дублювання зі соціальною службою вважають недоречною. Бо ж списки пацієнтів узгоджували. Надавали медичні і соціальні послуги одиноким, одинокопроживаючим, соціально одиноким громадянам. І також частина з них мала певні обов'язки і дежурства при структурних підрозділах товариства Червоного Хреста. То були категорії, яких вони забирали, були категорії, які забирали медсестри Червоного Хреста. Що говориться до медичних працівників Червоного Хреста. Загалом на обліку Червоного Хреста, таких як Раїса Вікторівна, які потребують медико-соціальної допомоги, не одна тисяча. Після закриття патронажної служби частина перейде на обслуговування до соціальної служби. Решта може залишитися взагалі без опіки патронажних медсестер Червоного Хреста.